На третє засідання 7-ї сесії Хустської районної ради 7-го скликання зареєструвалося 28 депутатів із 36. Стартувало воно традиційно із депутатських запитів та звернень. Серед них порушена і одвічна проблема доріг, зокрема їх незадовільний стан і прохання до влади прийняти нарешті міри. Далі головуючий ознайомив обранців із порядком денним, за основу якого вони й проголосували. Після озвучили ще одне питання, яке у переліку розгляду не було. Мова про Хустський сателітний центр гемодіалізу. У зв'язку з тим, що цей гемодіаліз є філіалом обласної клінічної лікарні імені Новака, апарат районної ради звернувся до обласної клінічної лікарні. 31 травня ми отримали клопотання щодо передачі цієї площі комунального майна в оренду. Бурну реакцію окремих депутатів спричинило те, що дане питання попередньо не розглядалося. На комісії, тільки комісія з питань бюджету зібралася і то не погодила ці питання, як ми можемо їх розглядати на сесії? Олександр Михайлович, ви підготуйте сесію так, як тому стоїть, як ми договарювалися вже неодноразово цього року, ви за півроку не спромоглися провести одну сесію, підготовлену, узгоджену з депутатами. У мене все. Як опісля пояснив голова ради, питання гемодіалізу можна вирішити в робочому порядку. Є клопотання клініки імені Новака, і ми плануємо його туди в робочому порядку перевести і подати їм на баланс. Але є неузгодженість або оперативне управління, або в оренду. Це питання узгодиться, і я думаю, не є з цим проблем абсолютно ніяк. У цілому, слуги народу так і не затвердили порядок денний. Відтак, від окремих з них поступили і пропозиції. Але я би попросив повернутися ще раз до голосування в цілому і не зривати сесію, бо все-таки є питання, які треба вирішувати. По яких ми згодні, ми голосуємо. По яких ми не згодні, буде така ситуація, яка є на табло. В чому проблема? Нагальні всі питання. Але я думаю, що якщо не братися, не виділяти з того нічого, то просто, можливо, районна рада швидше організує друге засідання цієї сесії. Або розглянути всі питання. Тому що, допустимо, у цих коштах є кошти, які в серпні місяці минулого року були проголосовані на дороги, вони до сих пор не освоєні. Це результативність роботи керівництва району. Дискутували обранці ще довго, передусім про те, куди направити кошти першочергово. На думку одних, потреби освіти нагальніші, на думку інших, усі потреби району слід враховувати і вирішувати. Проте спільної думки так і не дійшли. Велике непорозуміння. Після вчора, коли було проведення депутатської комісії і президії, зачитавши внесення змін до бюджету Івана Юрійовича, зауважень не було подано питання. Як не було? Ну, були зауваження стосовно питання доріг, але конструктиву не дійшли до того, що з якої статті зняти кошти і спрямувати на дорогу. До слова, обидві пропозиції, озвучені на сесії, не знайшли підтримки у більшості депутатів. За 16 проти 2, 21 голосувало 9, рішення прийнято. Є єдине таке яблуко роздору, у нас це бюджет, який ми не розподілили вже другий місяць, не можемо розподілити. Проблема в тому, що ми подали наші пропозиції, які були узгоджені головами фракцій у районну державну адміністрацію, натомість отримали проєкт рішення, де фактично не було учитано пропозиції голів фракцій. Депутати не дійшли консенсусу і будемо знову сідати, знову домовлятися, радитися, доки не знайдемо якусь спільну думку. Сесійне засідання закрили, наступне попередньо призначили на 9 червня, за тиждень.